ФАП – це звичайна авіаційна бомба, яка має там 250 кг бойову частину, це йде ФАП там 250, 500, це іменно бойова частина, маса бойової частини. Це звичайна авіабомба, яка використовувалася за часів ще Другої світової війни. Вона вільного падіння, це літак піднімається, просто і скидає, вона вільно падає. Куди? КАП – це вже модернізація тих сучасних авіаційних бомб, які вже пройшли свою, так би мовити, еволюцію. Це десь з початку 70-х років було розроблено. Це, так би, як би сказати простою мовою, до фугасних авіаційних бомб, до звичайних, додали крила, блок управління і блок корекції. Це означає, що коли її скидують з літака, вона планує на певну дальність, ну, і при цьому збільшується дальність польоту. Уже сучасні зразки там більше 90 до 100 кілометрів можуть летіти. Так що це, ну, як розробки росіян 2015 року вже є, які можуть літати там понад 100 кілометрів. Ну, вони поки не в такій великій кількості. Проблема в чому застається? Що кожна звичайна авіаційна бомба, ФАП, так мовити, може стати керованою. От і це. На неї навішується спеціальне обладнання, яке їй дозволяє планувати. Вона дозволяє вже летіти на порядок більше. Запасів у росіян звичайних авіаційних бомб, на жаль, дуже багато. Вони і раніше могли, у них є такі можливості. Ну, всі знають відстань від передньої лінії до міста Запоріжжя, це не така велика відстань. Просто вони зараз це почали використовувати більш частіше, все решта. Ну, получили у них можливості, чи з'явилися, чи вільні літаки. Це ми не можемо сказати, ну, ми не знаємо, які в них там, але можливості з'явилися, і вони цим користуються. Сама конструкція бомби, вона не доволі точна. І це більш психологічний удар по населенню.